Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Наш урок хочу розпочати з невеличкої вікторини Спостережливе читацьке коло. Поміркуйте, про кого йдеться в уривках оповідання лось Євгена Гуцела. Перше. Приїхали вони по хмис, і їхня смирна конячина залишилася на узліссі, а вони вирішили подивитися на річку чи тріщить на ній лід. Друге. Ще трохи постоявши, він побачив блідорожевий диск, який спливав на постелі зимового чистого неба, і гойднув розлогими рогами так, наче вітав його. Третє. Давно вистежував за тим лосем. Він його помітив одночасно з дітьми, і присівши у виямку, тільки посміювався, коли вони взялися визволяти його з ополонки. Перевірмо. Перша характеристика стосується двох хлопчиків. Автор називає їх підберезниками. Підберезник це назва гриба. У народі його ще називають бабкою. Вони дуже схожі, як два грибочки вкупі. Друга характеристика належить головному від твору лосеві. А третє речення стосується рідного дядька хлопців Шпичака. Сьогодні на уроці ми розглянемо характеристику головних персонажів оповідання. Пропоную звернутися до тексту, ознайомитися з ключовими цитатами до образу Лося. Перше. Це був великий звір з широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували сіній низькорослий кущ, з якого бнесло листя. Друга цитата Лось був старий і бувалий самець. Третя, неквапно попрямував до тієї поляни, на якій любив найчастіше бувати. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами і хутко тут виганялась така висока трава, що в ній, прилігши, лось міг сховатися до половини. Четверта цитата Намагався поводитися обачно, сили поступово покидали його, він поводився смирно. П'ята цитата він пробуватиме безперервно доти, доки дихатиме. Шоста. Лось виявився дужий і життєлюбний. Спробуємо відповісти на запитання перше, яким ми бачимо лося на початку твору так, гордою твариною, але яка насторожено прислухається до найменшого звуку. Тварина не раз мала неприємний досвід зустрічі з хижаками й людиною. Друге. Лось живе в дикій природі чи заповіднику. Чи можна там убивати тварин? Звичайно, що в заповіднику звірі перебувають під захистом, але є люди, які порушують закон. Їх називаємо браконьєрами. Третє. Чому Лось потрапив у ополонку? Як він поводився у воді? Він прийшов до річки, щоб напитися води, і, звичайно, не міг зрозуміти, що весняна крига дуже підступна. Четверте, якими рисами, схожими з людськими, Євген Гуцел наділив Лося? Так, він мудрий, наполегливий, сильний духом і життєлюбний. Прочитаємо в тексті. Але Лось виявився дужий та життєлюбний, а діти уперті й невідступні. Нагадаю, що хлопчиків автор порівняв із двома грибочками-підберезниками. Але чому Євген Гуцало не згадує їх імен? Напевно, автор акцентує нашу увагу на вчинках персонажів. Старший брат дуже сміливий, він, дитина, кидається допомагати тварині, ризикуючи власним життям. Читаємо: спершу діти не знали, як долося підступити, щоб і самим не провалитися. Але старший брат був розсудливий та відважний, і сокира в його руках не закуняла. Він узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега, а молодший тупця біля нього й не знаючи, чим допомогти, тільки зітхав і нетерпляче бив себе долонями по стегнах і по боках. Лось не боявся людей. Він стежив за їхньою роботою, і по його тілу час від часу пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозно або ж він знову хотів спробувати вискочити, але сили покинули його. Ми бачимо, що молодший брат дуже переживає, бо постійно б'є себе долонями по боках. Чому діти не чинили опір дядькові? Чому не погрожували, що розкажуть усе охороні, а просто поїхали, щоб це зробити? По-перше, дядько Шпичак погрожував першим, що розкаже їхньому батькові про цю пригоду. Правда ж, це було небезпечно рубати лід, рятуючи тварину. Та й ніхто не міг передбачити реакції врятованого звіра. По-друге, хлопці не тільки добрі та чуйні, а й чемні. По-третє, діти перебували в шоковому стані, тому, можливо, й не могли нічого в той час сказати. А як би ви вчинили на їхньому місці? Із тексту ми розуміємо, що Шпичак добре знає своїх племінників, їхню принциповість та справедливість. Тому чоловік думає, як заховати сліди свого злочину. У той час, коли дядько стоїть біля вбитого лося, йому вже теж на мить захотілося, щоб тварина ожила. Але дива не сталося. Чи симпатизує автор Шпичакові? Очевидно, що ні. Прочитаємо опис чоловіка кругленький, як підпалок, з підпалкуватим добре випеченим обличчям, у розтоптаних з довгими халявами чоботях, у яких він тонув мало не по пояс, дядько зупинився поряд із дітьми. Він, мабуть, також був здивований, що цей могутній звір лежить на землі. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом ніби збирався від когось захищатися. На губах у нього запеклася біла смага, мабуть, от якогось раптового, скороминущого переживання. Зверніть увагу на епітет до слова переживання скороминуще. За що переживав дядько? За те, що його племінники наражалися на небезпеку рятуючи лося? Ні, він зовсім цим не переймався. Читаємо відповідь у тексті. Шпичак давно відстежував за тим лосем. Він його помітив одночасно з дітьми, присівши у виямку, тільки посміювався, коли вони взялися визволяти його з ополонки. Він не вірив, що то їм вдасться, він думав, що лось таки знесилиться і його раніше чи пізніше затягне під лід. Але Лось виявився дуже й та життєлюбний, а діти уперті й невідступні. Як бачимо, рідний дядько тільки підсміювався. Для дітей, дорослі, це здебільшого зразок для наслідування. Як ви гадаєте, чи повторять хлопці помилки дядька? Ні. Але така поведінка є для нас антиприкладом, тобто пересторогою, як не чинити у житті. З чим у вас асоціюється прізвище дядька Шпичак? Шпичак за тлумачним словником це тверда колючка на тілі деяких тварин-голка. Не дивно, що автор дає персонажеві саме таке непривітне прізвище. Чого хотів і за що переживав Шпичак після виїзду братів? Чи справді дядькові стало шкода лося? Хвилювався, очевидно, що прийдеться відповідати перед законом, але, на жаль, не перед своєю совістю. У черствій душі дядька немає не тільки любові до природи, а й до людини. Чи можна виправдати Шпичака за скоєний ним злочин, убивство тварини із заповідника? Чому? Шпичак був рідним дядьком хлопчиків. Чи правильно вони зробили? Чи хотілося б вам, щоб оповідання закінчилося по-іншому? Як саме, який висновок нас спонукає зробити прочитане оповідання? Треба берегти природу, усе живе на землі. Ми розуміємо, що хлопчики це втілення добра, співчуття, справедливості, а дядько Шпичак приклад аморальності людини. Аморальність це недотримання правил поведінки. А найголовніше Людина повинна навчитися відповідати за свої вчинки, тоді напевно поменшає зла. Все на землі, все треба берегти: і птаха, і звіра, і оту рослину, не чванься тим, що цар природи, ти, бо врешті, ти його частинка. Запам'ятаємо ці слова Богдана Лепкого: Перейдіть, будь ласка, до конспекту, щоб виконати завдання та до тестів. Бажаю успіхів, до зустрічі!